З міського бюджету виділили гроші на будівництво дороги. Майже 23 тисячі гривень скерували на реконструкцію гравійного шляху західного обходу міста у Білогорщі. Контролюватиме фінансові надходження заступник міського голови з фінансово-економічних питань Геннадій Васьків. Загалом повна вартість облаштування цієї дороги протяжністю 2 кілометри становить майже 28 мільйонів гривень. Завершити облаштування обіцяють до 31 серпня цього року. Хоч ремонт планували розпочати ще у 2015 році, а закінчити у 2016.